їхав у справах, потрапив до реанімації. На зупинці мотель молодий чоловік заходив до тролейбуса, який рухався в бік центру. Юнака вразило струмом, викликали швидку. 28-річний Сергій сьогодні мав би вийти на роботу. Він працює на заводі «Хіммаш», натомість чоловік в лікарні. При постановці його на ноги на металевський уголок і стоявши на землі, просто замкнув цепь утечки тока, як вони мені сказали. Соответственно, прийшов удар током. Ще два шаги я успів зробити, а далі просто потеряв сознання, впав. Там в салоні зі мною їхали дві жінки, велике їм спасибо, визвали скору. З реанімації до терапії. Нині Сергій під наглядом лікарів. У медзакладі проведе ще 4-5 днів. На вчорашній, на сьогоднішній стан його відносно задовільний, стабільний, на кардіограмі ніяких гострих ушкоджень немає. Зараз він обстежується. До поліції чоловік не звертався, та полтавські правоохоронці розслідують справу. Поліція, слідство зараз продовжує розслідувати це кримінальне провадження, але ще раз підкреслюю, що у разі, якщо особа відмовиться від будь-яких претензій і не захоче, щоб поліцейські його, ну скажімо, захистили, відновили його права або захистили його права, то дане кримінальне провадження може бути приречене на закриття. До водія в мене претензій немає, а от до представників тролейбусного управління є питання, чому на підножках встановлені металеві уголки, якщо вона повинна бути деелектрична. Шостий тролейбус, на якому травмувався Сергій, 2000 року випуску. За словами керівника Полтава Електроавтотранс, машина пройшла більше мільйона кілометрів. Того дня на маршрут рогатого випустили справним, додає Євгеній Зайцев. Поломка виникла на лінії. Врагом в даному випадку експлуатації є умови роботи з повищеною влажністю. Кожен день у нас відбувається зміряння на сопротивлення ізоляції. І більшість випадків ми виявляємо в депо. Тобто такі машини у нас на лінію не виходять. Транспорт перевірили і після нещасного випадку. Прилади показали, все в нормі. Сьогодні тролейбус і далі курсує маршрутом. Юлія Кравець, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.